Будемо робити закриття петель. Першу петлю ми будемо прив'язувати лицьовою, другу петлю також лицьовою. Тепер першу ми накидуємо на другу петлю, і у нас утворилась одна петля. Знову прив'язуємо лицьовою і накидуємо петельку з правої спиці. Лицьова і права петля накидується. Таким чином ми в'яжемо до кінця нашого ряду. І у нас утворюється косичка. Ось таким чином виходить. Ось такий гарний край. І за рахунок цього виріб не розтягується. З іншої сторони у нас утворюється продовження нашої платочної в'язки. І продовжуємо таким чином до кінця ряду. Закрили петлі по всій довжині шалі. І тепер залишилось закрити всього пару петельок. Накидуємо. І остання петля. Так само прив'язуємо лицьовою і накидуємо. Все. Ми закінчили закривати петлі. Тепер можна обрізати ниточку. І за допомогою гачка протягуємо ось у цю петельку. І підтягуємо. Все, тепер наш край зафіксовано. І тепер можна заховати хвостики. Ось таке закриття у нас вийшло. Край має косичку. І не тягнеться. Тому край вашого виробу не буде деформуватися. Ми вже пробували так закривати не одну шаль. Ось, наприклад, шаль рожевого кольору теж має таке закриття. До речі, у нас є відео на каналі саме по в'язанню цієї шалі. І ось ця шаль, яку ми в'язали із залишків пряжі. І теж вона має ось такий край. Тож підписуйтесь на наш канал, тому що буде багато цікавої ще інформації і будемо пробувати різні види закриття петель, які вам, впевнені, що стануть в нагоді. Тож бажаємо натхнення та творчих успіхів!